Доброго ранку, шановні колеги. Вчора до Генеральної прокуратури надійшло звернення від НАБУ і САП щодо того, що непотрібно зняти депутатську недоторканність з кількох народних депутатів. В цьому списку є і я. Що хочу сказати з цього приводу? Перше, заявляю і вимагаю, як можна швидше внести дане подання щодо мене в цю залу. Я не боюся нічого. Я абсолютно переконаний в своїй правоті і в законності своїх дій. Наступне, я хочу, щоб вся держава, всі засоби масової інформації і присутні в цьому залі ознайомились з тою нісенітницею, які звинувачують мене. Щоб всі побачили, що за орган НАБУ сьогодні ми створили. На жаль, коли вся держава чекала, що це буде саме той орган, який буде захищати інтереси і боротися з корупцією, сьогодні створює фейки. Я не був присутній і не було жодних моїх помічників при начебто якісь там передачі якихось коштів. І те, що звинувачує Ситник і розповідає, що повинні були кошти поїхати до мене, то в мене питання. Якщо цілий рік, як розповідає НАБУ, займалося цією справою, а чому ж вони не почекали ще кілька годин, як ці міфічні кошти б доїхали до Полякова і ми в мене взяли з полічним? Скажіть, будь ласка, тому що це фейк. Я переконаний, що закон на моїй стороні, а Ситник і Холодницький працюють поза законом. Чому так відбувається? Тому що саме група «Депутатський контроль» займалася єдина в державі викривальницькою діяльністю щодо беззаконня і безкарності НАБУ. Тому що ми перші порушили кримінальну справу щодо того, коли літав Ситник за державні кошти в Лондон своєю дружиною, і вона безкоштовно це використовувала. Тому що Ситник, будучи прокурором Київської області, в один день його дружина стала власником багатьох квартир. Тому що я був в грудні минулого року в Грузії, і мені розповідали, як Гізо Углава, а саме зустрічався з депутатами і міністром МВС, як вони гвалтували бізнес, забирали і тримали людей в тюрмі. Тому я за те, щоб внесли до мене щодо недоторканності, я хочу, щоб це було максимально публічно і закон на моїй стороні. Дякую.